Що таке TEDx? TEDx – це щорічна конференція, присвячена цікавим проектам та інноваціям. Розпочалася вона, народилася ця ідея в Сполучених Штатах Америки, а за кілька років просто заполонила світ. І таким чином перетворилася на масштабний рух, що ладен перетворити світ навколо. Назва розшифровується досить просто – технології, розваги, дизайн. Просто зараз у нашій студії з'явиться ліцензіат TEDx Київ Влад Гризів, який детальніше розповість, що ж це таке і що буде відбуватися саме цього року. У пізній ранок шоу Влад Гризів. Зустрічайте. Влад, доброго ранку. Добрий ранок. Привіт. Привіт. Бадьорий ранок сьогодні видався? От, негода так збадьорила. Збадьорила. Тому поговоримо зараз про негоду, тому що хочеться дізнатися. Я то їхав на роботу дуже рано сьогодні, десь там о 6-й ранку, тому дуже легко дістався. Як зараз ситуація у нас на дорогах? Я майже спізнився. Майже спізнився, так? Але, на щастя, тут. Добре. Поплавав вранці? Ось тут на дорогах знову затопило цей... Переїзд, тому було дуже важко, так. Але не плавав. Не плавав, нічого. Тут, певно, треба відпустку просто зібратися, там вже нормально поплавати. Після TEDx. Після. Слухай, взагалі про TEDx. Як американський проект потрапив в Україну? І, зрештою, TEDx Київ має той самий левел, рівень американський? Дивіться, Америка, вона започаткувала цей рух, і для них це їхня справа, їхня основна робота, вони комерційно працюють над цим весь рік, але поширення по світу відбувається за рахунок ліцензії, так званої франшизи. Вона витримує дуже багато різних вимог, які виставляє TED глобальний перед собою. Ми, звісно, намагаємося відповідати тому рівню, готувати спікерів так само довго і якісно. Але насправді всі локальні TEDx-и, так само, як і київський, вони... non-for-profit, тобто вони не прибуткові, і це наша друга робота, можна сказати, у вільний час волонтерство. Тому оце основна різниця. Як потрапив сюди, кожен може так само, як і ми, зайти на сайт TED.com, побачити там в розділі «Організувати», як отримати ліцензію, вона безкоштовна, податися і отримати ліцензію навіть на свою там вулицю, або маленьке місто, або університет. Це дуже просто. А що зазвичай мотивує людей отримувати ліцензію TED? Наприклад, 2009 року попередники ліцензіати TEDx Київ зрозуміли, що в нас в суспільстві дуже багато людей, які несуть цінні ідеї, які можуть змінювати наше суспільство, нашу країну. І зрозуміло, що цей формат дуже влучний. І для того, щоб ці ідеї доносити, подалися і пішло діло. Зараз в Україні дуже багато таких подій, університетських, міських. Рух розвивається, з кожним роком все збільшується і збільшується. Скажи, про що говорять спікери і як ви визначаєте теми? За ліцензією ми маємо покрити великий спектр тем, тобто не може бути на якусь одну тему конференція. Є, звісно, менші події, там ми можемо одну тему висвітлити. А от великий TEDx Київ, як цього року, це спектр тем, тому вибір, в принципі, з точки зору того, що найбільш актуально, але намагаємося все покрити там, від космосу до волонтерства, від військової справи ветеранів до там, підприємництва, екології, науки і так далі. Спікерів обираємо в кілька етапів. Дуже складний процес. У нас спочатку є там номінування нашої спільноти. Багато людей, хто цікавиться TED-ом, там, в принципі, розуміють, хто б міг там відповідати на виклики цієї сцени, і нам радять цих людей. У нас є велика спільнота наших попередніх організаторів і спікерів, вони теж нам радять. Плюс у нас на моніторах так само є люди, які, за нашою думкою, можуть відповідати, мати цей мандат, щоб відкривати ідеї варті поширення в своїй галузі. Ми робимо такий великий пул. Цього року це було більше 300 номінантів, але на сцену вийде 21 людина. А от цього сезону, у вересні, ти казав, що є багато там галузей, і космос, і соціальна політика, і купа-купа всього. Яка зараз галузь найбільш затребувана? Які спікери хочуть чути? Я би виділив освіту і все ж таки військово-ветеранський напрямок. Тому що очевидно, в країні є певний акцент на всьому. І певна потреба. Взагалі, тедексівці, вони розповідають про 5 типів лекторів. Це винахідник, учитель, вундеркінд, митець та ентузіаст. Якщо з першими чотирма десь щось зрозуміло, то хто такий ентузіаст? Напевно, це мрійники, для яких sky's the limit, які абсолютно не обмежують себе в потоці своїх ідей, мрій, які рухають цей світ настільки, можна сказати, іноді божевільно вперед і реалізовують проекти, які до цього, напевно, нікого б
нікому не прийшло на думку. Ну ось. Ентузіастів слухають, тому що вони заражають поштовхом до дії. Так, і заражають тим, що все можливо, і потрібно лише робити крок вперед. Серед ваших спікерів був Любко Дерш, так? І от до вас приходять на ім'я спікера, чи саме, якщо тема цікавить? Ви знаєте, я думаю, все ж таки більше людей цікавить формат. Вони розуміють, що якщо мова йде про те, то це буде точно визначений формат сторітелінгу, де будь-яка тема, навіть якщо ти абсолютно нічого не знаєш про це, буде донесена, і ідею ти зрозумієш, і розкриється вона. Люди розуміють, що ми не просто там кажемо, ти там з класним ім'ям, і ми тебе одразу випускаємо на сцену. В нас немає такого підходу. Навіть найгучніші прізвища в нас все одно ходять на репетиції і готуються до виступів. Це головне. Тому прізвище, можливо, грає роль, але все ж таки люди розуміють, що формат вимагає підготовки, і тут буде якісний контент. Слухай, от, взагалі про підготовку, якісний контент, коли читаєш анонси, особливо там цьогорічної конференції, то йде мова про презентацію ідей, які варті поширення, і спільноту, яка може змінити світ в майбутньому. Так. Є приклади взагалі от тих ідей, які вже поширились, якимось чином змінили світ, саме з TEDx? Я впевнений, дуже багато на глобальному рівні людей надихнулося тими виступами, які є на TEDx-ах локальних. Це все відслідкувати дуже важко, оскільки 5500 команд по світу працює над цим форматом. В Україні так само ми бачимо вплив від TEDx Київ, ми бачимо відгуки нашої аудиторії, ми бачимо потім історії, які починають з'являтися в соцмережах, люди, які надихаються прикладами наших спікерів і починають там змінювати своє життя, свого оточення, свої спільноти. Влад, знову читаю прес-реліз зараз на своєму досвіді. Є конкретні випадки, коли людина прийшла на TEDx конференцію, послухала, подивилася, а потім така: оцю ідею я зроблю, і зробила. Дивіться, згадувати, наприклад, спікерів 15-го року, в нас там виступали волонтери. Я точно знаю, що після прослуховування там двох виступів люди почали займатися волонтерством, почали там допомагати армії. Знаю, що на виступах, які там були пов'язані з правами людини 2016 року, зокрема, люди почали там активну громадську діяльність, започатковувати проекти по там правозахисту і так далі, і так далі. Оце те, що я згадав одразу, ви мене прям трошечки в стресу вигнали. А давай вийдемо зі стресу, ми зараз на ранковому шоу, все позитивно, легко, розслабся, все добре. І давай пофантазуємо, якби на TEDx була ранкова тема, наприклад, як треба вставати зранку, щоб бути бадьорим. Про що була ця лекція? Про те, як вставати зранку, щоб бути бадьорим. Exactly. Напевно, це був би виступ про лайфстайл, про те, як працювати над собою, як налагоджувати свій робочий день. День. Слухай, а давай зараз імпровізуємо, і от на хвилини 2-3 зробимо маленьку лекцію. Ти готовий? Ти є спікером, до речі, TEDx? Я ще не мав такого досвіду, хоча запрошую. Зараз будеш мати. Все добре. Я би тоді сказав, а де камера? Де камера? Багато, бачиш. Ви розумієте, що ранок – це, напевно, найважливіша частина дня, і до 12-ї, до обіду можна зробити більше, ніж після. А ще багато вчених, тут треба обов'язково проводити якісь підсумки досліджень, говорять, що мозок працює до 12 найбільш ефективно. Тому раджу прокидатися раніше, харчуватися правильно, сніданок їсти смачний і корисний, робити присідання, я бачив перед цим, тут якраз ведучі цим займалися. Це підбадьорить вас, ваш організм, і в результаті ви будете ефективними, зарядитися позитивною енергією на весь день, а життя складатиметься кожного дня тоді краще і краще. Тут ще треба домалювати якийсь презентаційний борд зі слайдами, з інфографіками. І тоді а взагалі буде, краще, всіх слів. Краще, якби ти це робив і присідав, знаєш. От таких TEDx-ів, здається, ще не було. От таких TEDx-ів не було і обов'язково зробити. Це буде інновація. Ми тобі плескаємо. Дякую. Слухай, от взагалі у мене таке питання трошки цікавеньке. Коли переходиш там до якихось там, гуглив дуже багато там про TED і TEDx, і читаєш там все, читаєш. Ти знаєш, у нас суспільство, воно трошечки ще не відійшло там від нульових, від МММів різноманітних. І тому от складається враження, що це дійсно якась бізнес-модель заради вищої мети. Мовляв, зібрали людей, змусили їх пишатися тусовкою, і все, і збираємо гроші з цього. В смислі? Як ти це прокоментуєш взагалі?
Та такого немає. Таке враження. Такого немає. Квиток ну, дорогий. Читаєш та? І думаєш, що таке є. Тим паче, що квиток скільки? 1500 гривень? 1500 гривень, так. Насправді, серед подібних форматів конференції, коли вона відбувається 2 дні, коли контент підготовлений, коли класний продакшн, є там харчування, є там програма розважальна, є там подарунки, таких цін ви не знайдете в Києві, це я вам гарантію даю. Але і логіка в принципі, подія така, що ця вартість закладається лише суто для того, щоб покрити витрати. Я говорив, що це не прибуткова подія. За ліцензію ми не маємо права, оскільки дуже багато є спокус від різних спікерів, які готові заплатити просто для того, щоб вийти на сцену. Це TEDx дуже сильно обмежує, це найбільше порушення ліцензії, бо платформа незалежна, не заангажована, і мають виступати лише ті, хто відповідає достатньому рівню. До речі, про платформу і її наповнення. Є TEDx Talks, які викладаються потім в інтернеті. Так. Кого зі спікерів ти радиш знайти у мережі і послухати? Ну, дивіться, якщо мова йде про глобальний TED, на TED.com просто є зараз класний розділ, ну, вони запустили кілька тижнів тому, TED.com/recommend. Ви там заходите, в кілька кліків буквально вказуєте власні вподобання, свої інтереси, і там що 3 дні надсилатиметься на пошту вам рекомендоване відео до перегляду. Можна, звісно, подивитися просто там в розділі Watch на свою тематику, яка вас цікавить, дивитися найпопулярніші відео. Якщо мова йде про TEDx Київ, я б радив от останні роки, 16-15 рік придивитися, 14 рік. У нас дуже багато цікавих спікерів, які говорили на актуальні теми саме для України. Раджу на нашому сайті TEDxKyiv.com дослідити це питання. А є різниця сприйняття спікерів от за відео з TEDx Talks або ж з конференції? Вживу. Звісно. І насправді атмосфера, яка вирує в залі, вона ще більше допомагає зануритися в прогресивну струю, хвилю, я б сказав, коли ти просто один за одним слухаєш цих людей, кожен виступ – це щось неймовірне, трошечки інакше перевертається світогляд, і ти сприймаєш інформацію інакше. Я, наприклад, коли був в 17-му році на глобальному TED, там триває подія 5 днів. 5 днів занурення – це просто щось неймовірне. Цього року ми отримали ліцензію другого рівня, яка нам дає можливість 2 дні робити конференцію. До цього був 1 день. Я сподіваюся, що ми щось з цього зможемо передати і локальній нашій спільноті. А якщо, ти кажеш, що ти був в Сполучених Штатах, так, на глобальному теді, що треба для того, аби розширити ту саму ліцензію і вже вийти на той рівень, як от глобального? Ну, це не та, є для TEDx-ів лише другий рівень, який ми отримали, це максимальний. Там багато вимог. Ми йшли до цього 2 роки, це там і організація подій на пристойному рівні, і там відгук нашої спільноти, і багато-багато там регіональний воркшоп ми проводили, це коли всі організатори з України збиралися в Києві минулого року, приїжджали люди з хед-офісу з Нью-Йорку, і ми тут спілкувалися, знайомилися. Багато вимог, ми їх виконали і вже отримали нову ліцензію вперше в Україні, і, до речі, таких місць в світі 50. Позитивна, мені здається, тенденція, що дійсно є отака от жорсткий контроль взагалі, щоб правила всі виконувалися. Так, тому що насправді кожне ж відео потім потрапляє на канал на YouTube TED-у, де скоро вже буде 14 мільйонів підписників. Кожне відео має шанс потрапити на глобальну сторінку TED.com. Ну, це просто така платформа, де потім мільйони людей подивляться виступ, ідею, і це не може бути зроблено для того, хто там не відповідає тому рівню, щоб потрапити. Ну все, я вже сказав. А коли ти особисто почав от пірнати в TED, в TEDx Київ і почав цим займатися? Це насправді дуже смішний випадок, тому що я потрапив вперше волонтером 2012 року, але я не пам'ятаю, як це трапилося. Я просто пам'ятаю, що якось я, напевно, дізнався. Я потім залучив туди свою подругу, яка зараз нас відповідає за комунікації. А як це сталося, не пам'ятаю. Потім мене там помітив організатор і сказав, давай будеш нас відповідати там за партнерство. Ну, а потім потроху виріс і вже до керівника команди. Ти кажеш, що ти ще не спікер, так? І до цього прагнеш, вірно? Так, у мене, ну, є там амбіція виступити, звісно, на TED, хотілося б, звісно, глобальному. Я там готую свої ідеї для того, щоб вони були там варті того рівня. Поділися з нами, які в тебе є ідеї. Якби, давай так, у тебе було 30 секунд, про що б ти сказав світу? О, це ж ви використовуєте наш прийом. Так, ми готувалися. Знаєте, я насправді, ну, напевно, там кожен спікер, він говорить про
те, на що в нього є мандат, про от якраз свій інтелектуальний спадок в момент виступу на сцені TED. Я би, напевно, говорив про певну таку стрижель своєї філософії життєвої. Це, можна сказати, раціоналістичний підхід до там багатьох речей. І пояснював би, чому це працює в багатьох сферах, чому це змінюватиме світ на краще, чому це зробить там всіх щасливими, зупинить війни, і прогрес людства буде... Поясню. А про в чому твій більше? Підхід раціоналістичний? А це буде вже на TED. О, починається, ну, бачите, це, починається. Це маленький тізер, а суть не можна. До речі, тізер є, а спойлеру нема. Хочемо спойлер. Насправді, ми от кожного нашого спікера, хто приходить на ефіри, там до події, ми так говоримо, в жодному разі головну ідею не видавайте. Тому що це має вже відбутися на сцені TED, на червоному колі і під запис камер. А траплялося так, що спікери десь за лаштунками до конференції так... В люди. Ну, принаймні, за роки, коли я був ліцензіатом, ще такого не пам'ятаю. А слухай, ми кажемо ліцензіат. В чому полягає твоя роль взагалі, як ліцензіата? Я відповідаю за дотримання всіх оцих от вимог, щоб все було відповідно до формату. Паралельно організовую всю подію, всі там департаменти, які займаються організацією події. Ще другий рівень ліцензії накладає на нас такі зобов'язання, щоб ми контролювали, слідкували за тим, що в Україні так само все відбувається добре, виступали брендом. Поліцію бренду TEDo і допомагали іншим TEDx'ам з інших міст на належному рівні організовувати події. Я так розумію, ти по всій країні займаєшся цим питанням? Не теж, менторю по всій країні, а в Києві саме організацію. А скількох, до речі, містах є TEDx? Ой, я от не підраховував, бо з року в рік там іноді команди це роблять... Це про Україну зараз питаєте. З року в рік команди роблять паузи. Ну, в більшості обласних центрів є, це точно. В дуже багатьох університетах, наприклад, от в Острозькій академії є, а в самому місті Острог, як так TEDx Острог, немає ще. Тобто це, ну, більше 30 точно. Є ще одне питання, але з нашої розмови зараз витікає от таке нагальне. Скажи, от ми говорили, що є дуже жорсткий регламент, є ліцензії, які треба дотримуватися. Так. Але, ну, завдяки тому, що багато є таких міст, не можна все відслідкувати. Так. Для людей, чи є якийсь от спосіб 100%, як відрізнити, наприклад, якихось шахраїв, які хочуть під бренд себе підставити та, ну, зібрати там якісь гроші, а і від насправжньої реальної конференції TED. Так, по-перше, на TED.com'і завжди всі ці події, вони там є в розділі TEDx Events, їх можна знайти там по країнах сортування, по часу, по даті. Відповідно, кожного організатора можна буде так само на тому сайті знайти. Плюс, якщо є в локальному середовищі хтось з організаторів, це ж на радари так чи інакше потрапляє, бо є там піар, медіа. І ми потім зв'язуємося і говоримо, наприклад, що вам не можна використовувати цей бренд. Якщо люди нас не слухають, ми звертаємося до центрального офісу, вони там вводять санкції. І так далі, і так далі, і так далі. Це все захищено правами. Тобто, ну, в принципі, ви не чекаєте, доки хтось вам скаже, о, я пішов, а то було не те. Самі відслідковуєте. Відслідковуємо, плюс наша спільнота так само розуміє, вже ми там трошечки похвально, привчаємо людей до такого слідкування. Дуже похвально. Ну, дивлячись на тебе, ти молодий спеціаліст, ліцензіат, здебільшого спікери у вас молоді чи більш старшого віку? Який, давай так, наймолодший, який найстарший? Наймолодший був, здається, минулого року йому було 18. Про що він розповідав? У свої 18. Він це взагалі фокусник, і це в нас є такий формат, як арт-перформанс. Він показував фокуси про збіги випадковості, як то кажуть, у нього був виступ, але насправді там ні збігів, ні випадковості не було. Це була його техніка. А напевно, з найстарших, я думаю, це був Богдан Гаврилишин. Ти відчуваєш якусь різницю між молодими та... Так, а скільки було найстаршими? Ну, Богдан Гаврилович 14-го року виступав. Це скільки вже йому тоді було? 70 чимось. Ну, так от, відчувається різниця між інформацією, яка надходить від молодих, та от старших спікерів? Ну, кожен в своїй галузі, якби там експерт або доносить ідею. Можливо, дійсно, там кількість досвіду в старших людей більше для того, щоб розповідати і підтверджувати свої думки більш аргументовано. А в молодих, мабуть, може бути тенденція до от ентузіастів, про яких ти згадував. Слухай, якщо ми вже кажемо про ідеї, які варті поширення, про ідеї, які можуть змінити світ, то ми знаємо, що багато людей є, які все ж таки змінили світ.
так чи інакше. Так. І зробили це, напевно, титанічними зусиллями. І тому ми тобі сьогодні хочемо запропонувати гру. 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 Зіграти з нами в гру. Гру, яка називається «Єнотокадри». У нас на заставці просто єнот. Класно. Я люблю єноти. «Єнотокадри» – дуже класна гра, ми її обожнюємо. Це дуже просто. Відчувай себе, як вдома, присідай, щоб було зручно, нормально. Я сьогодні буду твоїм вчителем, лектором та спікером. Ура. Зараз тут на плазмі будуть з'являтися єноти. Єноти, які змінили так чи інакше світ. Це дуже просто. Ти маєш подивитися на того єнота і здогадатися, хто в реальному житті, той супер-єнот, той супер-герой. Зможеш? Ну, спробуй. Всього лише 5 варіантів і 3 градації. Перша градація, якщо ти не відгадуєш жодного єнота, то це означає, що ми присвоїмо тобі звання «школярик». Друга градація. Якщо ти відгадуєш хоча б 2 єнотів, ми присвоїмо тобі звання оператор Фейсбука. Ну, а третя градація. Якщо ти відгадуєш всіх єнотів, то ти, звичайно, майбутній спікер TEDx Київ. Я постараюся. Окей. Перший єнот, будь ласка, і спробуємо гадати, хто це? Ну, це Білл Гейтс. Ти думаєш, що це Білл Гейтс? Чому ти так впевнений? Та десь я, здається, цю фотографію бачив, щось там на фоні написано, цікаво. Ага, ну давайте подивимося, хто ж цей єнот? Біл Правильно, Гейтс, Білл Гейтс є! Є. Я вже не школярик. Ти вже не школярик, браво. Наступне зображення, будь ласка. Так. Наступний єнот. Хто ж цей єнот? Стів Джобс. А якщо це Стів Джобс, як ти вважаєш, що він такий? Чи змінив він світ взагалі, на твою думку? Абсолютно. Абсолютно і безповоротно. Безповоротно. Давай перевіримо. Хто ж цей єнот? Стів Джобс! Вже можу писати в Фейсбук нарешті. Є. Ну зараз третя градація відбувається у нас. Далі. Хто цей єнот? І чи змінив він світ? І в яку сторону, якщо змінив? В кращу, в гіршу? Дональд Трамп? Якщо це Дональд Трамп, то чи змінив він світ, на твою думку? Ну, все в процесі. Ще невідомо, куди заведе ця зміна. А на твою думку, як зараз? В якому напрямку рухається? Поки що я би бажав кращого. Ага. Ну це взагалі благородна ідея. Завжди бажати кращого будь-кому. Отож, давай перевіряти. Хто цей єнот? Неймовірно. Дональд Трамп! Є! Yeah! Відгадано! Ну що, далі ще один єнот, який, я думаю, змінив світ. І дивимось єнота. Або змінить. Трамп, до речі, здається, на TEDx не виступав. Ну, це Ілон Маск, він навіть двічі виступав. Для нього особливий формат зробили, це інтерв'ю по 40 хвилин. Всім рекомендую. Ти бачив це інтерв'ю? Звісно. Враженнями поділись, будь ласка. Та, неймовірні. Це взагалі, я захоплююсь цією людиною. Це мій. Ти бачив в інтернеті чи бачив наживо? Як, ну, не те, у нас якраз був цей день з трансляцією в 2017 році. Друге інтерв'ю його бачив, можна сказати, наживо, але в трансляції. І хто ж цей єнот? Звичайно, Ілон Маск. Браво. Ну, п'ятий єнот тепер. Найскладніший. Найскладніший. У єнота ще все попереду. Хто це? Десь я бачив цю фотографію. Здається, це... Хто це? Це хлопець, організатор TEDx з Київ. Це моя фотографія. Там, так, напевно, буде моє... А ну, подивимось, хто це єнот. Є, правильно, це ти. Ну, ми вважаємо, що кожен має потенціал змінити світ і рухати його на краще. Тому, як бачиш, 5 з 5, це означає, що хто ти в нас? Майбутній спікер. Буду вірити в це. Майбутній спікер TEDx Київ Влад Грєзів. Дякую тобі за бесіду, слухай. Дякую за запрошення. Дуже було круто. Ну, я думаю, що побачимося ще на конференції. Так, приходь, обов'язково. Обов'язково прийдемо. Головне, щоб був день сьогодні вдалий для після нашого. Ой, ну так? Що ж. І вам вдалого дня. Дякую. На все добре. Бувай.